Сьогодні на урядовому засіданні Володимир Гройсман продовжив тему пенсійної реформи, зазначивши, що вже від жовтня скасують оподаткування пенсіонерів, які працюють, а невдовзі змінять і базу нарахування пенсій. Говорив глава уряду також про освітню, медичну реформи і про необхідність перебудувати систему держапарату. Ми будемо далі все робити для того, щоб життя українців стало кращим. Для цього ми запросили чи спільно створили ініціативу саме з громадськістю, разом проти корупції. Коли громадськість входить в процес державного управління, зі сторони і всередині процесу моніторить, що і як відбувається, для того, щоб в кожному міністерстві досягти абсолютної прозорості, яка унеможливить будь-які зловживання.